Свято для тих, хто чекає його більш за усіх. Хлопчиків і дівчинок, які живуть у домі дитяті з новогодніми подарунками і віншуваннями, сьогодні навідали депутати. У залі сябри дома дитяті. Люди, які приходять сюди не тільки з нагоди різних святов, а й просто, каб погуляти, погутерити, допомогти. Навідати своїх подопічних напередодні самого чарівного свята Нового року – справа обов'язкова. Солодкі подарунки, новогодні сюрпризи, грошові сертифікати і, зрозуміло, добре слово і крыху сямейной теплыни. Зараз у гэтай установе живуць 56 дзяцей. Трапляюць сюды пасля нараджэння. Самому старэйшаму выхаванцу зараз 9. На сённяшні мерапрыемства прывялі хлопчыкаў і дзяўчынак, якім па 2-3 гады. Прыгожых, вясёлых, кемлівых, але пазбаўленых у гэтым жыцці самага галоўнага – бацькоўскай любові. Стало уже доброй традицией предновогодние дни посещать такие заведения, чтобы подарить частичку тепла нашим деткам, которые сегодня, к сожалению, не имеют семьи. Сегодня дом малютки принимает большое количество гостей. Мы приехали не с пустыми руками, с подарками, все то, что нужно для наших малышей, ну и деток, которые чуть-чуть постарше.